стороны. Сначала мы работаем по самому. Раз. Уже не раз дали пояснення, понял, що ми сьогодні по 10. Я ж за що їх хочу. Щоб раз далися славить пояснення повністю, і ми додали. А далі вже поняв. По яким закусам, тому вже будемо точечно відвічати. Тому що ми це можемо за 2 місяці кожен день, блядь. Знаєш, по 3 слова кажуть. Це правда, так. Надо конкретно і їх так конкретно, щоб... Я не придивив ніхто, що я реально був. Так і так сказав, що така ситуація, така. Слушай, там є, він спросив, щоб ви ж по краві поїхали, дали пояснення. Я вчора був, мені. А, вчора був? Звісно, я вчора... Без мене те саме, говорю, пацани, подивіть мене до Луценка, кажу, бо в мене в общественному транспорті стоїть, тут 2-3 діла можна зробити за день. Вони мене повезли, я прямо зустрівся з слідователем, розказав, все. Показав землю всю повністю. А от тут ларить, да? Так, так, так. Що хуже, плохо, да? Це по Романенко, да? Все, я готов. Це кримінальна справа у нас, так? Да.